В Україні 9, на 5 каналі ЕТР наживо. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається п'ятниця, довідайтеся просто зараз. Солдати Північної Кореї найближчими днями візьмуть участь у війні проти України. Тепер вони перебувають у Росії. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Зазначив, що Росія навчає північнокорейців керувати дронами і піхотних операцій. Тренують воювати артилерію. Це свідчить про те, що Росія хоче їх використовувати у фронтових операціях. Загалом, за його свідченням, за його повідомленням, в Росії перебувають понад 10 тисяч північнокорейців. Зокрема, 8 тисяч у Курській області. Вашингтон і Сеул, тобто США і Південна Корея, вже планують, як реагувати на нові загрози. Кажуть, такі кроки Москви є очевидною ознакою слабкості. Не забувайте про підтримку України. Чільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що днями Сполучені Штати оголосять про новий пакет допомоги Києву. Однією з причин, чому Росія звертається до цих північнокорейських військ, є відчай. Путін кидає дедалі більше росіян у м'ясорубку власного виробництва в Україні. Тепер він звертається до північнокорейських військ, і це явна ознака слабкості. Це вперше за 100 років, коли Росія запросила іноземні війська в свою країну. Понад 8 десятків безпілотників вночі атакували Росію. Ворожий Міноборони заявляє, що під ударом опинилися Курська, Воронізька, Орловська і Білгородська області. У Брянську через невдалу роботу російської протиповітряної оборони пошкоджена багатоповерхівка, будівлі понівечило фасад і вибило вікна. Тамтешній губернатор твердить, буцімто це влучив уламок збитого дрона. Однак місцеві заявляють, що це спрацював російська радіоелектронна боротьба, яка й приземлила дрон у житловий будинок. Унаслідок атаки постраждало щонайменше один росіянин. Безпілотники атакували три промислові підприємства в російському Башкортостані за 1500 кілометрів від кордонів з Україною. За словами тамтешнього глави регіону, до Уфи долетіли щонайменше три дрони. Всі досягли цілі і впали в промзоні. На підприємствах частково евакуювали персонал, про які саме установи йдеться. Російські чиновники мовчать. Утім, ворожі пропагандисти заявляють, що ціллю міг стати нафтопереробний завод. Лави окупаційних військ поменшали на 696 тисяч вояків. Як повідомляє Генеральний штаб, минулої доби українські воїни відмінусували понад 1400 росіян. Перетворили на іржаве сміття 6 танків і 2 десятки броньованих машин. На бойових позиціях більше не працюватимуть майже 3 десятки артилерійських систем і одиниця реактивної системи залпового вогню. Стали брухтом і понад 2 десятки безпілотників. Захисники неба збили одну крилату ракету окупантів. Завдяки українським військовим більше не їздитимуть майже 8 десятків автомобільної техніки, ну і ще 9 одиниць спецтехніки. Листопад для українців розпочався з ракет, безпілотників та керованих авіабомб. Як доповідає командування повітряних сил, росіяни били керованими авіабомбами по Харківщині, Сумщині і Запорізькій області. Також атакували українців трьома керованими авіаційними ракетами. Наші оборонці знищили одну, решту не досягли своїх цілей завдяки активні протидії. Крім того, окупанти цілили по нашій країні 48 безпілотниками. Збройні сили примусово приземлили 31 дрон. Ще 3 полетіли в Білорусь, а залишок решта дронів локаційно є втраченими. Майже 290 ворожих ударів завдали окупанти по 9 населених пунктах Запорізької області, повідомив чільник регіону Іван Федоров. Найбільше потерпала Мала Токмачка. По цьому населеному пункту росіяни били з авіації, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню і артилерії. Попри всі спроби ворога, люди не постраждали. Однак понівечені щонайменше 16 осель і об'єктів інфраструктури. Росіяни поцілили по території закладу освіти і житлових кварталах Херсонщини. Одна людина загинула, 13 поранені, повідомив чільник облвійськадміністрації Олександр Прокудін.
Під прицілом ворога – Курахівський напрямок. На цій ділянці фронту росіяни намагалися просунутися понад 6 десятків разів. За повідомленням Генштабу, найбільш найактивніші дії поблизу Антонівки та Єлизаветівки. Гарячий на Покровському напрямку, там нашим військам вдалося зупинити майже 4 десятки штурмів неподалік Променя, Лисівки, Вишневого. Ворожі війська не облишають спроб просунутися і на Лиманському та Куп'янському напрямках. За 3 десятки штурмів припало на ці відтинки. Біля Богоявленки і Трудового на Времівській ділянці росіяни активно гатять штурмовою та бомбардувальною авіацією. Наші військові 6 разів дали сувору відсіч ворожим воякам у Бікоріхова та на Придніпровському та Придніпровська. Окупанти зазнали втрат. Росіяни не припиняють тиснути на Покровському напрямку. Що відбувається біля Селидового? Чи є цивільні в селах довкола і чи планують вони їхати? Дивіться репортаж військової кореспондентки 5-го каналу Ольги Калиновської. Підібратися якомога ближче до околиць Селидового, де нині точаться чи не найважчі на фронті бої, справа нелегка і небезпечна. Там, де посилено наступають росіяни, за усім, що рухається, уважно стежать їхні очі. А нові ударні дрони не може зупинити жодна система РЕБ. Дві бронемашини повернулися, якби не ці мангали, мабуть, не повернулося, тому що одна поймала 5 впівішек, взорвалася, і доїхала один двигатель. Заглох, на одному двигателі повернувся, екіпаж цілий, ця машина виконувала завдання з евакуації поранених бійців. І все ж, ми обережно їдемо у села, наближені до фронту, щоб глянути, що там і хто залишається. Дуже швидко рухаємося дорогою на Селідове, по дорозі нікого немає, від Селідова нас відділяє менше 10 кілометрів. Їдемо дуже швидко, тому що, як сказала нам військові, тут дуже багато ліві. Ні, одну машину таки помітили, але це якраз цивільні. Хочемо заїхати в села неподалік, щоб зрозуміти, яка там ситуація, чи виїжджають люди, чи взагалі там люди є. На перший погляд, цивільних тут уже немає. Але то лише на перший погляд. День добрий! А що ви тут робите? Що ви тут робите? Привіт! Я у гості до друга ходив. Так не боїтеся ходити? А що я должен боятися? Привіт, малий. Ти вже свої всі. Зрозуміло, що свої. Сергій, хто прожив у Жовтому 62 роки, тобто все своє життя, може б і виїхав, якби не дружина, яка ледь ходить. Але і залишатися в окупації, якщо росіяни дійдуть сюди, він не хоче. Поки думає, що робити. Чули, що в Селідовому твориться, да? Там пекло кажуть. Там вчора хлопці були, так і казали мені одні, теж, що уйшли із Селідової, з Григорівки, з Селідової уйшли. Mm-hmm. Другі, батя буде, все нормально, не переживай. Але нормально навряд чи буде. Що до Жовтого окупанти не дійдуть, шансів мало. День за днем вони проламують фронт великою кількістю живої сили, яку стримати практично неможливо. Особливо, якщо наші сили і засоби менші у рази. Завдання є, там, взяти якийсь населений пункт. І от, якщо це поставлена задача, значить вони туди будуть вложитися. Особовий склад, не важливо скільки. Надо положити 10 тисяч, положить 10 тисяч. Так, вони повільно, але просуваються. Ми ставимо в пріоритет збереження життя особового складу. От. Деякі позиції приходиться залишати для перегрупування самих сил, от, для того, щоб в подальшому їх відновити або нанести противнику максимальне зураження. Запустити десь в карман, якусь позицію віддати, щоб перекритися з іншої. От. Немає можливості постійно стояти до кінця насмерть. Ми вже давно так закінчились. У вересні 22-го Сергія із дружиною поліція вивезла з рідної і вже дуже розбитої та смертельно небезпечної на той час Мар'їнки. У Жовте вони приїхали на запрошення військового, з яким потоваришували вдома. Він запропонував родині батьківську хату. Як вам тут? Нормально. Колодязь є, вода є, воду привозять. По суботам. Угу. Правда, сьогодні не було. Ви розумієте, що фронт рухається, да, в бік цього села? Чути, напевно, я так розумію, прильоти і все решта.
ми з Мар'їнки, а привикли вже до всього. Да, тут було тихо, хорошо. Я як на світ народилася була. І треба знову тікати від війни, а вони щойно зібрали врожай на городі, запаслися продуктами та дровами на зиму. І завели тваринок для душі. Куди і до кого їхати цього разу подружжя не знає. А куди його їхати? Куди? Мені не треба. Нас пенсія потрібна. Я на що та ще що і жити треба. І тут що-то покушати. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, П'ятий канал. Польща могла збивати російські ракети, але не стала. Польща обіцяла передати свої старі міги, але цього теж не сталося. Що відбувається між Києвом і Варшавою? Про це говорить президент України, а в Сполучених Штатах продовжують обережно коментувати тему участі північнокорейців у війні проти України. Що Кім Чен Ын отримає від Путіна? Про це розповів південно-корейський міністр оборони. Більше матеріалі Олексія Пасака. Польща могла захистити Україну, принаймні західну частину, але відмовилася. Президент Володимир Зеленський заявив, що Київ звертався до Варшави із проханням збивати ракети, які б'ють по прикордонних із Польщею областях, зокрема і по газосховищу у Стрию, що на Львівщині. Але польська сторона відмовила. Так само зірвалася і наступна домовленість про передання радянських винищувачів міг. Наприклад, з Польщею у нас добросусідські відносини. Ми люди, Польщі нас підтримували тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Що поляки? Збивають? Ні. Ми дуже хотіли отримати міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто, як у країн балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати ППО? Ні. Київ не може дочекатися і відчутної реакції світу через залучення Північної Кореї до війни. Зеленський наголосив, що на рівні власної розвідки Росія вже повідомила розвідспільноти інших країн про присутність солдатів Кім Чен Ына. Що ж кажуть у США? Глава Пентагону не озвучує сенсації. Наголошує, що це може лише затягнути війну. А південно-корейський міністр оборони каже, що саме Пхеньян тепер планує отримати від Москви. Існує велика ймовірність того, що в обмін на розміщення військових Північна Корея, ймовірніше, проситиме про передання технологій у різних галузях, зокрема технологій, пов'язаних із тактичною ядерною зброєю, з удосконаленням міжконтинентальних балістичних ракет, розвідувальних супутників та стратегічних субмарин. Українські солдати мають право захищати себе, і вони будуть робити це зі зброєю, яку ми надали і яку надали інші союзники. І якщо північнокорейці воюватимуть пліч-о-пліч із російськими солдатами, вони стануть стороною конфлікту. І очікувано, що будуть вбиті чи поранені на полі бою. Млява реакція США пов'язана з виборами, які відбудуться наступного тижня. Чинний склад Білого Дому готується до завершення своїх каденцій. Про це кажуть в Центрі протидії дезінформації. Але недооцінка фактору Північної Кореї може додати Вашингтону лише негативу. Участь КНДР, яке вважають абсолютним злом у Сполучених Штатах Америки, так чи інакше, у війні в Європі, це вже порушення балансів, і знову ж таки нинішня адміністрація Байдена виглядає доволі слабо на цьому фоні. Відповідно, почалися применшення загрози КНДРівців, що вони, мовляв, не підготовлені, що там ледь не діти там будуть воювати. Ну це, вибачте, абсурд. Жодна армія світу до нинішньої війни зараз була б не готова. Навіть армія НАТО, там будь-якої країни НАТО, не була б готова до сучасної війни. Але протягом 3 місяців участі у сучасній війні дронів і так далі,
ці військові стануть такими ж військовими, як росіяни, один в один. І гинутимуть так само, як і російські окупанти. Які дороги чекають північнокорейців на Курщині? Без коментарів від російських очевидців. Да ну нахрен. Що це тут жорстко? Вообще жорстко. Олексій Пасак, п'ятий канал. Сучасні технології на передовій. Поруч із зоною бойових дій 3D-принтери 77-ї аеромобільної Надніпрянської бригади працюють без перепочинку, друкуючи деталі для засобів радіоелектронної боротьби. Тут створюють компактні реби від рюкзаків, які можна носити на собі, до пристроїв для машин чи бліндажів. Деталі в сюжеті наших колег з Армія ТІВІ. Це наша майстерня, бригадна майстерня виготовлення і ремонту засобів РЕБ. Це ви знаходитеся в кімнаті, з якій знаходиться 3D-принтери, в якій, собственно, малюються ці 3D-моделі, з яких ми складаємо засоби радіоелектронної боротьби, які вставляються в модулі там, перешкод, вставляється модуль живлення, антени і так далі. Виготовляємо це портативні засоби, рюкзаки, для штурмових груп, це як рюкзаки і від скидів, і рюкзаки від FPV. Пульт керування, який показує, який заряд батареї. Також провода тут всередині 7 метрів, тобто його можна просто витягнути і дистанційно керувати цим рюкзаком. Ну, фідбек від хлопців, які користуються твоїми ребами, був. Можливо, вони там перехоплювали картинку ворожого дрона, який падає від вашого ребу, щось таке показували, розказували, може, тобі? Ну, пацани поставили, ну, коли ставлять на техніку, то є зворотній зв'язок. От коли нам дзвонять, пишуть і кажуть, ну, не зо мною, з нашим командиром, то кажуть, офігенний реб, тому що, каже, 5 впівішок впало рядом, ні одна не влупила в бефу. Оце хороший зворотній зв'язок. Це у нас робоче місце спеціаліста з виготовлення антен. Він їх вигинає по шаблонам, він їх зварює, він їх потім тестує, припаює кабелі, збирає це все в одну конструкцію, в корпуси. Прийом, як чуєш, як розбираєш? Чую та розбираю на п'ятірку. Приклад, хлопців зламався реб-засіб. Так. Їм треба терміново його відремонтувати. Якщо там у нас є всі комплектуючі до цього засобу, то на протязі дня ми його ремонтуємо. Тобто це займає дуже мало часу. Якщо ми беремо, допустимо, виробник, який десь там, ну, хай відносно буде в Києві і, ну, в якомусь іншому місці, це ж самі розумієте час. В даний період час у нас дуже багато грає велику роль. Реб-засіб, який можемо скласти за 100 тисяч рублів, в іншого виробника буде стоїти 1350-400. Повтори, не пройшла. Злітайте. Палає російська нафтобаза. Вночі гучно було під російським Ставрополем. Мережі ширять відео з влучанням невідомого безпілотника і нафтобазу, що палає. Розташована вона у понад 700 кілометрах від кордону з Україною. Російські пропагандисти і тамтешня влада про приліт, звісно, поки відмовчуються. Ані підвищення мінімальної зарплати, ані збільшення виплат військовим. Проєкт державного бюджету пройшов перше читання. Тепер документ має доопрацювати Кабмін і врахувати пропозиції Верховної Ради. Чому підвищення статків для громадян не сталося і як це пов'язано з податковим законом, Марія Дрозд розповість.
Верховна Рада підтримала у першому читанні бюджет на 2025 рік. За проголосували 247 народних обранців. В опозиції не згодні. Кажуть, це не бюджет воюючої країни. Протягом 7 годин на попередньому засіданні нардепи розглядали правки до законопроєкту. Завершили дискусію на зібранні у четвер. За 247 рішення прийнято. Із понад 2000 правок ухвалили меншість. Зокрема, не підвищувати зарплатню прокурорам. Найгарячіші дискусії точилися довкола зарплат учителям, лікарям та військовим. Опозиційні фракції обурюються. Мінімальну заробітну плату лишили на рівні грудня цього року. Всі ваші правки відправили в смітник. Враховані буквально декілька правок, причому, коли мені розповідають, що це бюджет воюючої країни, це брехня. Тому що тут не піднімаються зарплати для наших захисників. Це не бюджет медицини, тому що немає збільшення зарплат нашим медикам. Це не бюджет майбутнього, тому що там немає того, що передбачають закони щодо виплат нашим вчителям, нашим педагогам, які вчать наших дітей. Ми маємо забрати гроші з телемарафону. Ми маємо змінити функціонування каналу «Рада». Ми маємо скасувати розпорядження, які обмежують міжнародну парламентську діяльність. Це має бути бюджетом війни з воєнним спецфондом, з максимальною зарплатою військовий на фронті. Минулого року забрали військове ПДФО. Цього року вже хочуть, щоб не 64% зараховувалось ПДФО в громади, а лише 60%. Хочуть, щоб знову реверс забирався в державний бюджет і тим самим зменшувалися бюджети громад. Колеги, якщо ми хочемо очікувати від громад, щоб українці отримували якісні належні послуги, ми маємо дбати про те, щоб в громадах були відповідні ресурси і гроші. Після першого читання пропозиції парламентарів ще має розглянути Кабінет міністрів і подати оновлений документ, врахувавши всі правки. Остаточно бюджет державного кошторису депутати мають ухвалити до 20 листопада. У монобільшості кажуть, підняти зарплати не можуть через війну. Але вихід пропонують. Уже напрацьовують в систему тарифної сітки для тих, хто отримує зарплатню з держбюджету. Я теж з великою радістю підходив і розповідав про те, що у нас піднімаються всі мінімальні стандарти в Україні, але на превеликий жаль, війна – це така річ, яка повинна змушувати економити всіх. На Погоджувальній раді ми піднімали питання, яке стосувалося, зокрема, єдиної тарифної сітки. І люди повинні мати можливість обрати. Ти або йдеш працювати на державу, але ти бачиш свої гарантії, соціальні гарантії, рівень заробітної плати, або ти йдеш працювати в бізнес і сплачуєш податки для того, щоб допомагати суспільству утримувати державний апарат. Мінімальну зарплатню підвищувати не будуть, бо це суперечитиме закону про податки, який ухвалили раніше, кажуть у Комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики. Не варто очікувати на таке підвищення і під час другого читання. Чи можемо ми очікувати ці зміни? Не думаю. Більш того, навіть підняття мінімалки, що впливає на податки, да? Ну, тобто, навіщо існує мінімалка, в тому числі мінімальна заробітна плата, для того, щоб люди не заменшували те, що платять офіційно, і з цього збирається, наприклад, той самий єдиний збір, то все одно його підняття – це фіскальна негативна подія, тобто його підняття несе більше видатків з бюджету, ніж принесе потенційне зарахування податків. Закони з рекордними податками депутати ухвалювали поспіхом, щоб встигнути стягнути збір за жовтень. Це мало поповнити бюджет додатковими 30 мільярдами. Натомість документ і досі лежить на столі у президента. Саме після його підпису закон набуде чинності. Тож платити підвищений податок заднім числом фізичним особам не доведеться. Термін сплив. Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал. Прокол республіканців, що став провалом для демократів. Америкою несеться сміттєвий скандал. Менш ніж за тиждень до виборів обидві партії припустилися серйозних помилок. Прихильник Трампа назвав американське Пуерто-Рико сміттєвим островом. Демократи хотіли вдало відповісти, але схибили. Не знайшли нічого ліпшого, як назвати виборців Трампа сміттям.
Нью-Йорк, арена Madison Square Garden. Республіканці зібрались на ледь не найбільшу зустріч за час всієї кампанії. Запросили найпалкіших прибічників Трампа. Виступав і сам лідер партії та кандидат у президенти США. Атмосфера наелектризована. Всі промови відточені до міліметра та зачитуються із суфлера. Але комік Тоні Гінчкліф вирішив вийти за межі сценарію. Багато чого відбувається. Наприклад, чи знаєте ви, що зараз посеред океану буквально плаває острів зі сміття? Так, здається, він називається Пуерто-Ріко. Пуерто-Рико – це іспаномовна колонія США у Карибському морі. Мешканці острову є громадянами Сполучених Штатів, але не можуть голосувати на виборах. Захистити пуерториканців від Трампа вирішив Білий Дім. Джо Байден поквапився дати коментар організації «Voto Latino». Вона об'єднує латиноамериканську та іспанську молодь США. Ніби чудова нагода підкосити рейтинг опонентів. Трампісти необачно підставились прямо перед виборами. Демократам потрібно було лише зробити вирішальний постріл. Буквально днями спікер на мітингу назвав Пуерто-Рико сміттєвим островом, що плаває. Тож я не можу мовчати. Я знаю пуерториканців як із Пуерто-Рико, так і з мого рідного штату Делавер. Вони хороші, порядні, чесні люди. Єдине сміття, яке я бачу, це сміття його прихильників. Так не можна говорити, це не по-американськи. Це цілком суперечить всьому, що ми робили, всім, ким ми були. Про сміттєвий острів всі вмить забули. Кого цікавить якийсь комік супроти постаті президента США? Слова Джо Байдена підхопили трампісти. Рознесли гарячу новину, мовляв, лідер США назвав половину громадян Америки сміттям. На контекст, звичайно, ніхто не зважав. Для соцмереж вистачило голосної та скандальної цитати. Витягати Байдена з прірви спробували віце-президентка та Білий Дім. Я категорично проти будь-якої критики людей на підставі того, за кого вони голосують. Моя робота полягає в тому, щоб представляти всіх людей, незалежно від того, підтримують вони мене чи ні. І як президент Сполучених Штатів, я буду президентом для всіх американців. Проголосуєте ви за мене чи ні? Це моя відповідальність, і саме цього я прагнула всю свою кар'єру. So he was regarding to the comedian. Президент мав на увазі комедіанта. Цитую. Я назвав саме ненависницьку риторику щодо Пуерто-Рико, яке прихильник Трампа назвав сміттям. Це єдине слово, яке я можу вигадати, щоб описати це. Його демонізація латиноамериканців є аморальною. Це все, що я хотів сказати. Коментарі, які лунали на мітингу, не відображають того, ким ми є як нація. Республіканці дивом вийшли сухими з води. А от у демократів з'явилися серйозні проблеми. Трампісти залили сала лише пуерториканцям. У Штатах їх 8 мільйонів, а з правом голосу на виборах так взагалі удвічі менше. Демократи ж необачно зазіхнули на всіх прихильників Трампа. А це половина національного електорату. Агенція Більд вже оцінила так званий сміттєвий скандал. Не відкидає, що необережні слова коштуватимуть демократам виборів. Тобто наш президент так думає про половину Америки? Ми не сміття, ми не відходи. Ми – американський народ. Але ми вищі за це. Незабаром настане крах їхньої кампанії, якщо вони продовжуватимуть ширити подібні коментарі. Обіграти сміттєвий скандал республіканці вирішили символічно. Штаб Дональда Трампа прямо пішов у наступ. На мітинг у штаті Вісконсин екс-президент з'явився в образі сміттяра та за кермом сміттєвоза. Камала і Джо називали всіх нас і навіть себе сміттям. Я на тобі вважаю вас серцем і душею Америки. Ви побудували нашу країну, зробили для цього набагато більше, ніж вони. За це я всім хочу подякувати. Скандали найліпше забуваються в атмосфері свята, а тим паче для дітей. У Білому домі щорічно приймають вечірку з нагоди Геловіна. Навіть попри вибори, цьогоріч теж не відмовились потішити малечу цукерками. Декому, щоправда, дісталось від витівок Джо Байдена. Прямісінько у Білому домі він покусав щонайменше двох малюків. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Далі марафон «Незламна країна». Поговоримо, зокрема, про вибухи, ймовірно, на російських нафтобазах. Все це руйнує теорії про те, що Україна веде переговори з Росією, домовляється про припинення взаємних ударів по енергетиці. А може й не руйнує. Довідаємося відповіді в етері наживо.